Мої вітання всім, хто зараз з нами. Зміни до порядку призначення субсидій затвердив уряд 20 жовтня. Що означає це для субсидіантів, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Вітаю вас. Вітаю. Відтепер на призначення житлової субсидії не впливатиме наявність причепа, транспортні засоби, придбані батьками-вихователями дитячих будинків, повідомив заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко. Дивимося коментар, потім повернемося. Жовтня поточного року на засіданні Кабінету міністрів було внесено певні зміни до правил надання житлової субсидії. Ми за результатами практичного застосування критеріїв надання житлової субсидії виявили деякі моменти, які потрібно було врегулювати. Ну, зокрема, ми говоримо про необхідність додаткової підтримки дитячих будинків сімейного типу і ряд змін, які стосуються відповідно цієї категорії населення. Вони дають можливість або збільшити розмір субсидії для підтримки цих категорій, або надати їм право на отримання відповідну субсидію на більшу площу, враховуючи те, що до складу їх сімей входить достатньо велика кількість дітей, якими вони опікуються. Наступна категорія, яку ми побачили як проблемну, це військовослужбовці, оскільки на сьогоднішній день вимагати від них інформацію про сплату єдиного соціального внеску, на наш погляд, є недоцільним, оскільки держава як єдиний їх роботодавець і так зобов'язана сплачувати за цих осіб єдиний соціальний внесок. Далі ми говоримо про окрему таку категорію, як жителі сільської місцевості, особливо подружжя, яке зареєстровано і проживає за різними адресами. До жовтня місяця в такому випадку доходи враховувались кожному із подружжя, незалежно від того, де вони проживають. Після внесення відповідних змін, відповідні члени домогосподарства або сімей, які проживають за різними адресами в сільській місцевості і досягли 60-річного віку, зможуть отримати субсидію на спрощених умовах. Інша категорія населення – це, власне, ті, хто придбали або зареєстрували причепи. Ми подивилися, що в переважній більшості це, власне, причепи вартістю там орієнтовно 5-7 тисяч гривень. І ми не вважаємо, що це є настільки дороговартісна покупка або транспортний засіб, який би говорив про те, що в цій ситуації домогосподарство вже не має права на отримання житлової субсидії. І насправді отаких багато було змін, які, власне, ми впроваджуємо їх застосування вже з цього опалювального періоду, тобто з жовтня поточного року. Ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії бачите на своїх екранах, говоримо про зміни у призначенні субсидій, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. Отже, ми почули деякі основні нововведення, про які зазначив Віталій Музиченко. Що означають вони безпосередньо для жителів нашого регіону? Ну, я хочу сказати, що заступник міністра надав зрозумілий коментар. Я думаю, що не варто повторювати те, що він сказав. Все чітко зрозуміло. Разом хотів би зазначити, що повернутися назад до причепів. Власне, в нас в Тернопільській області також була така ситуація, що багато людей не вважали це транспортним засобом, і при поданні заяви і декларації про транспортні засоби, і людина не вважала, що це є. Власне, це такий транспортний засіб, який потрібно показувати в декларації. І ми маємо, на жаль, переплати по субсидіях, які були призначені до введення в дію цієї постанови. І разом з тим, знову ж таки, на жаль, ті справи, які по поверненню субсидій, тобто закон зворотньої сили немає, і ті справи, які були призначені при діючій ще попередній редакції постанови Кабінету міністрів, люди, які, скажімо так, не вказали в деклараціях ці причепи, змушені будуть повернути державні кошти. Але при вступі в нову дію цієї редакції постанови, то причеп не буде братися до уваги взагалі. Тобто кількість субсидіантів може
побільшати, як розумієте це? Я хочу сказати так, що багато і зверталися на комісії, маючи транспортні засоби, людей, і комісії давали позитивні рішення щодо призначення субсидій. Я думаю, що не суттєво на кількість одержувачів субсидій це не вплине. Що з перерахунком субсидії? Чи завершена ця процедура на опалювальний період? Як ви знаєте, ми вже попередньо говорили і певні брифінги проводив департамент щодо зміни системи нарахування субсидій і пільг. І, власне, зараз змінюється програмна сама технологія обробки інформації на рівні на центральному рівні, на регіональному рівні, на місцевому рівні. Тому адаптується зараз програмне забезпечення, практично вже виходить на фінішну пряму, а разом це зачіпає надання і пільг, і субсидій, технологічно мається на увазі. Разом з тим, як ви знаєте, з 1 жовтня йде монетизація пільг. Хотів би зазначити і торкнутися цієї теми особливо, щоб роз'яснити, що для громадян, які користуються пільгами, щоб було зрозуміло дії. Я хотів би проговорити про те, що вони будуть бачити в своїх квитанціях на оплату житлово-комунальних послуг. Перша особливість – те, що вони будуть бачити в своїх квитанціях повну суму. Тобто не буде вже писати там пільга чи субсидія, просто вони будуть бачити повну оплату за житлово-комунальні послуги, нараховану обслуговуючу організацію відповідно до показників їх лічильників. Разом з тим, чи без лічильників в межах норм. А разом з тим, Ощадбанк, якщо це в грошовій формі, пільга буде оплачуватись Ощадбанком по цих організаціях до середини місяця наступного за звітним. І, скажімо, одержувачу пільг прийде смс-повідомлення на мобільний телефон, скільки залишок коштів ще потрібно заплатити. Якщо ж людина до 15 жовтня написала заяву на грошову форму, то ця пільга прийде їй готівкою. Дуже мало людей звернулося до 15 жовтня по Тернопільській області про переведення цих пільг, тому вся частина, я думаю, відсотків 95 по Тернопільській області, люди будуть отримувати пільги через Ощадбанк. Тобто Ощадбанк буде проплачувати на обслуговуючі організації, але потрібно зрозуміти, що в квитанціях буде повна сума, потім, після закінчення розрахункового періоду, Ощадбанк проводить цю суму, і тоді приходить смс-повідомлення, що це потрібно заплатити. І ще хотів би важливо наголосити на те, що зараз те, що я казав, впроваджується ця система. Це дуже глобальний процес. І тому, що можуть і бути помилки, і хочу заспокоїти громадян, що хто, скажімо, не отримує чи не прийде певна сума, варто перевірити в управлінні соціального захисту, особливо це стосується пільг, і ця сума буде по-любому доплачена. Тобто, якщо в листопаді, то буде вже виплачено в грудні за жовтень, листопад і грудень. Тобто, не варто хвилюватися, тому що при певних змінах є певні технічні нюанси, людський фактор. Тобто, щоб люди не хвилювалися. Дякую. Мені підказують, до нас телефонує телеглядач. Доброго вечора. Можете поставити запитання. Попрошу відійти від вашого телевізора і чітко поставити нам запитання. Я учасник. Ви чуєте мене? На жаль, погано дуже вас чуємо. Ще раз прохання відійти від телевізора і чітко поставити запитання. Отже, зірвався дзвінок. Я нагадаю, що є можливість телефонувати і ставити запитання. Прохання відходити від своїх телевізорів і чітко ставити запитання, щоб ми могли його зрозуміти. Отже, перерахунок субсидій, чи завершився він? Ми якраз в процесі. На сьогоднішній день є нараховані вже субсидії, близько 70 тисяч субсидій і пільг нараховано по Тернопільській області. Разом з тим, це десь приблизно разом з пільги і субсидії, це десь близько 50 мільйонів за жовтень. Ці кошти ми подали заявки на готівкову форму, та, щоб буде людям приходити за їхніми адресами або їхніми закартковими рахунками в банках. Ця сума вже замовлена перед Міністерством соціальної політики. Разом з тим, і подані зараз в процесі подання інформації про нарахування в грошовій формі через Ощадбанк і пільги і субсидії. Процес де?
Хочу також зазначити і подякувати при нагоді, подякувати працівникам управлінь соціального захисту, які працюють і субота, неділя, і позаробочий час, тому що, власне, будь-яка, я вже переживав в системі багато раз впровадження програмних комплексів, і це важка праця. І важка праця, і яка потребує досить суттєвого людського ресурсу. Зрозуміло, спробуємо відповісти на запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, батько і син батько і дочка прописані в одній хаті в Київській місцевості. Батько пенсіонер 70 років, а дочка вийшла заміж за іноземця і живе за кордоном. Субсидіарне буде. Я, на жаль, не чітко чую ваше запитання, але почув слово «за кордон», то, можливо, я чітко дам відповідь, можливо, ні. Але суть того, що якщо це стосується субсидій, і якщо перебуває за кордоном людина, яка зареєстрована в житловому приміщенні понад 60 днів за період, який розраховується субсидія, то субсидія на загальних підставах призначена бути не може. І але тоді, коли є довідка лікарської консультативної комісії з лікувального закладу, тоді можливий розгляд цієї справи на комісії, що хтось членів сім'ї постійно лікується і сім'я знаходиться в складних життєвих умовах, якщо це питання стосувалося іменно за кордоном. Дякую, продовжуємо нашу розмову. Отже, відповідно загалом до звернень жителів краю, про яку кількість субсидіантів на опалювальний період йдеться? Ми прогнозуємо, що вона буде на рівні минулого опалювального періоду, ця кількість громадян, і це десь буде 130 тисяч домогосподарств Тернопільської області. І, відповідно, жителі краю ще можуть звертатися на так, що власне, стосується опалювального. Що ви нагадали про звернення, то я хочу сказати, що, власне, ці зміни, про які говорив заступник міністра, які ми зараз обговорюємо, вони вступають в дію тільки не щодо механізму реалізації і надання субсидій, а щодо цих змін причіпа, будинків сімейного типу, там неврахування доходів певних. Це буде стосуватися тих людей, які звернулися, перше звертаються за субсидією, і на них діє ця редакція постанови Кабінету міністрів. Ми знаємо, що субсидія призначається на рік, тобто від моменту місяця звернення після 1 травня і до наступного 1 травня, але з дня звернення чи місяця звернення поточного року. Тому ці справи, які діють до 1 травня, на них ці зміни вже стосуватися не будуть. А от, власне, з 1 травня вже і для всіх при перепризначенні на наступний період ці всі зміни будуть вже застосовуватися. Мені підказують, є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Я так не зрозумію. Алло. Ставте, будь ласка, запитання. Я... Так мені говорять. Прохання лаконічно поставити запитання і відійти від телевізора. Отже, ми запитали жителів краю, як позначилися зміни у призначенні субсидій на їхніх витратах при оплаті комунальних послуг. Дивимося коротке бліц-опитування, потім повернемося. То я джек користуюся, якщо забрали, вже нічого не дають субсидії. Тобто ви раніше користувалися, а зараз забрали? Ну а як же? Що ви не знаєте то? То, що якраз заплатив за послуги і лишаєшся дуже мізер. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви вже користуєтеся субсидією? О, вже пару років, я знаю, може 5, може 6, може більше. Ну, я так приблизно говорю. Та вони роблять свою пользу. Не в нашу, не в людську, а в свою пользу. Не користуємось, не маємо. Не вийшло вам субсидії? Ні. А з чим пов'язано, знаєте? Ну, напевно, з розміром пенсії. Я не пользуюсь субсидіями. Я не маю субсидії. А чому? Ну, та бо не виходить на субсидію. Я маю субсидію і користуюся, і задоволена. Наразі хочу, щоб ви нагадали, хто може безпосередньо розраховувати на субсидії упродовж цього опалювального періоду.
Власне, субсидія – це важко сказати для кожної персональної сім'ї, бо це є субсидія, вираховується для персонально для кожної сім'ї, тобто визначається право, а потім розрахунок відповідно доходу. Тому я можу порекомендувати тільки громадянам не втратити можливості скористатися своїм правом для призначення субсидії. Для того потрібно звернутися за консультацією до місцевого управління соціального захисту. Та врешті-решт і в соціальних мережах, і на сайтах, і департаменту є роз'яснення за ці певні розділи, на сайті прочитати роз'яснення, при яких умовах призначається субсидія, щоб оцінити можливість своєї сім'ї отримати допомогу від держави. Разом з тим, якщо це стосується розрахунку, то можна також, є такий калькулятор, приблизний калькулятор субсидій, де можна ввести доходи і визначити суму. Його легко в пошуковій системі Google знайти і набрати просто текст, скажімо, калькулятор субсидій, і зразу буде сайт для можливості для приблизного розрахунку субсидій. Мені підказують, маємо запитання від телеглядача. Доброго вечора. Можете поставити своє запитання? Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу вас запитати. Мені 75 років, дружині 70 років. Ми вдвоє проживаємо з дружиною. Рік часу ми продали дачу туди, що я продав і купив однокомнатну квартиру сину, який має двоє дітей і не має де жити. Мені зараз не дають субсидії. От як? Як мені жити? Як пенсіонер, жінка, пенсіонер? Я, на жаль, не продали дачу, так, отримали доходи. Так, тому що була необхідність у коштах, щоб купити квартиру для дітей, наскільки я почула і зрозуміла. В такому випадку, якщо ви продали дачу, то доходи, якщо вони будуть залежати, якщо ви продали по договору куплі-продажі, управління соціального захисту, я не знаю, в який період ви її продали, тобто, чи воно буде враховуватись ваш дохід, але фіскальна служба на запит місцевого управління соціального захисту дасть доходи. І якщо ця продажа, цей продаж цієї дачі буде попадати в той період по розрахунку субсидій, то вона буде просто врахована в розрахунок субсидій. Дякую, спробуємо відповісти на ще одне запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання. Коли повинен прийти папір людині, що вона має субсидію? Кінець жовтня, а ще нема паперу. Коли він має прийти людині, що вона знала? Я так розумію, що ви запитуєте про те, що коли ви будете знати, коли призначена субсидія, так? Субсидія розпочинає свою, скажімо, якщо можна так сказати, роботу з 15 жовтня, тобто з 16 жовтня. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, розпочинається опалювальний період. Разом з тим, управління соціального захисту проводять розрахунок після 16 жовтня. На сьогоднішній день всі розрахунки по призначенню субсидій, перерахунку субсидій на опалювальний період проведені місцевими управліннями. Я думаю, день-два відрахуються всі повідомлення. День, два, три, чотири, бо це великий масив, паперовий масив повідомлень по всій області, вони друкуються централізовано на обласному рівні. І через уповноважених осіб, через представників громад, за допомогою територіальних центрів ці повідомлення будуть роздані для одержувачів субсидій. Дякую. І нагадайте, будь ласка, у якій формі виплачуватимуть субсидії? Ми вже говорили про пільги. Власне, пільги будуть виплачуватись в такій формі, як і субсидії. Але ми повторимося ще по субсидіях, тому що, щоб було зрозуміло. Тобто, є два види виплати субсидій. Це перший – це в грошовій формі через Ощадбанк, коли Міністерство соціальної політики після призначення місцевого управління соціального захисту перераховує суму субсидій на рахунок Ощадбанк, і Ощадбанк на підставі реєстрів, які подають обслуговуючі організації, перераховує ці кошти по пріоритетності кожній організації. Тобто перше стоїть це опалення природнім газом, природний газ на опалення, електроенергія на опалення, мається централізоване опалення, далі електроенергія для
освітлення і наступні житлово-комунальні послуги, якщо вистачає вже коштів за спожиті розрахунки. Після того надходить смс-повідомлення, я одержав час субсидій, в якому зазначається, скільки ще коштів і по якому виду енергоносіїв чи послуги, по якому виду послуги потрібно ще доплатити з власних коштів. Якщо ж залишається залишок субсидій, вона накопичується і після 1 червня 2020 року цей залишок буде виплачений людям на особові рахунки, перераховані чи і віддані людям в користування, тобто власне користування. Таких було коштів близько 40 мільйонів Ощадбанком перераховані для і люди скористалися цими коштами на власний розсуд за минулий опалювальний період. Інша форма – це готівкова форма, тобто коли людина отримує субсидію чи пільгу, буде отримувати на руки щомісяця, чи на картковий рахунок в банках, чи через Укрпошту. Зрозуміло. І спробуємо відповісти на ще одне запитання телеглядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Ми вас чуємо. Можу до вас ставити питання? Так. Значить, я отримувала субсидії через пошту. Мені поштарка приносила разом із пенсією. В даний час, 1 жовтня, так само будуть мені приносити? Так, будуть вам приносити через доставка буде вашої субсидії через Укрпошту, але не через пенсійний фонд, а через місцеве управління соціального захисту. Просто пенсійний фонд зараз виплачувати субсидії не буде, а будуть виплачувати місцеве управління соціального захисту. Так само відомостями через Укрпошту. Дякую. У проєкті державного бюджету на 2020 рік передбачено 47,6 мільярда гривень на виплату субсидій, повідомив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Дивимося коментар. Субсидії зменшені цього року точно не будуть. І цей опалювальний сезон, всі ті, хто їх оформили, пройдуть на тих умовах, на яких вони вже оформлені. І принцип оформлення субсидій також не зміниться і в наступному році. Ті сім'ї, які отримують менші доходи, а отже потребують від держави більшого захисту, отримуватимуть більші субсидії. Ми підтверджуємо наш намір досягнути показника, щоб в середньому сім'я не витрачала більше 15% від сукупного доходу на комунальні послуги. В рамках цього показника ми і будемо триматися. Хоча, звичайно, наш уряд, перш за все, робитиме все для того, щоб доходи наших сімей, доходи українців максимально зростали. То 15 чи 20% оплачуватимуть українці за комунальні послуги. Про це за хвилину, а наразі спробуємо відповісти на запитання телеглядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Дивіться, у мене таке запитання. Ви тільки що сказали, коли перераховують гроші на Ощадбанк і там приходить смс, повідомлення. Коли людині 80 років і вона не може створити сторінку, це не кожен молодий зможе війти, як бути в такому випадку такій людині? Коли вона не має мобільного, пожила жінка 80 років. Дякую. Якщо би коротко відповісти на ваше запитання, якщо людина не має мобільного телефону, це не означає, що вона не отримує цю послугу. Вона отримує чи пільгу, чи субсидію, але разом з тим не буде приходити повідомлення про СМС. Тобто це, що таке повідомлення СМС? Це оперативна комунікація між Ощадбанком і одержувачем субсидії чи пільги. Якщо ж немає цього комунікатора, то людина буде бачити через місяць, буде бачити в своїх рахунках враховану субсидію чи пільгу. Дякую. І як прем'єр-міністр України повідомив, українці не оплачуватимуть більше 15% за комунальні послуги. Проте все ж таки у рішенні Кабміну, що стосується програми субсидій, йдеться про 20%. Що про це можете наразі сказати?
я підтверджую слова прем'єр-міністра, тому що зміни на 20% запроваджуються з 1 травня 2020 року. Тобто це відношення до перерахунку на цей опалювальний період немає для одержувачів субсидій на сьогоднішній день ніякого. Разом з тим хочу зазначити, що ми говоримо чи 15%, чи 20%, як в зараженій редакції постанови, яка буде введена з 1 травня 2020 року, це базовий відсоток. Тобто ми не говоримо, що це всі будуть платити 20%. Це базовий відсоток, який береться до розрахунку. А в механізмі розрахунку субсидій, чим менший дохід сім'ї, тим менший відсоток. Тобто у нас по Тернопільській області були відсотки. Від 3% сім'я платила від свого доходу середньомісячного і до 30-35%, кого більший дохід. Тобто є велика різниця, тобто при розрахунку самого відсотку, це базовий дохід для розрахунку. Тому, власне, не можна розуміти, що це. Друге, це так, як було зазначено, що і я також підтримую таку позицію, було б добре, щоб зростали пенсії, зарплати, і люди мали де працювати, щоб люди заробляли достатньо стільки, щоб вони могли, скажімо, безболісно віддавати частину свого заробітку для оплати житлово-комунальних послуг і не користуватися підтримкою держави. Тобто ми розуміємо, що питання 20% врахування при призначенні субсидії буде актуальним, зокрема, з 20-го року. З 20-го року 1 травня. Періоду. Це треба пройти ще цей період. Це позначиться загалом, як ви бачите, це позначиться на субсидіантах збільшення відсотків, так. Збільшення відсотків, якщо ми говоримо з 1 травня, то це сплата більше частина сплати зі своєї, скажімо, бюджету сім'ї. Тобто буде зменшення розміру субсидій з 1 травня 2020 року. Але разом з тим, враховуючи тенденцію врахування і, скажімо, гнучкості системи субсидій, тобто ми бачимо, що вона змінюється, часом буває місяць вже зміна до субсидій, там два місяці знову зміни до субсидій, пройшов, от недавно була зміна до субсидій, знову зміна до субсидій. Тобто ми маємо ще до 1 травня ще час, і я думаю, що Міністерство соціальної політики буде моніторити ситуацію по субсидіях, і ми не можемо прогнозувати, напевно, що буде 1 травня 2020 року, яка буде модель, чи, скажімо, які будуть параметри для надання субсидій. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.